У четвер, 8 червня, у залі мистецької галереї Славутича на другому поверсі будинку «Культура енергія» відкрилась виставка картин, подарених Славутичу. 52 картини знайшли працівники культури у засіках «Батьківщини». Найперші подарені картини від вірменських художників, вони були намальовані ще в 1983-89 роках. Останній подарунок прийшов із Києва. Його надіслав почесний житель нашого міста екс-прем'єр-міністр України Валерій Пустовойтенко. Ідея створити цю виставку почалася саме з цієї картини. Архістратиг Михайло, це нам подарували її, привіз Сергій Чесноков, депутат Славутицької міської ради з Польщі. Ви знаєте, що у нас Архангел Михайло, наш пам'ятник в центрі міста, він оберігає наше місто. Нам наші друзі з Польщі, коли розпочалася у нас війна, подарували цю картину. І виникла така ідея зібрати всі картини, всі роботи, які були в нашому місті, в різних організаціях, установах. Тут є роботи і з дитячих садочків, є роботи, які були в кіноконцертному комплексі, в нашому краєзнавчому музеї, в нашому загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі, у Славутицькій міській раді. Тобто дуже вдячні всім, хто долучився, хто надав нам ці всі роботи, а виставка вийшла яскрава, дуже різнопланова, різних напрямків, жанрів, картини, дуже цікаві роботи, і гобелени є графіка, є акварель, є масло. Ну, ви пройдете, подивитеся, помилуєтеся, там все підписано, написано, де яка робота. А юних художників, які прийшли на відкриття виставки, чекав сюрприз. Вони отримали подяки за участь у виставці «І буде весна», яка була відкрита ще на початку 2023 року у кіноконцертному комплексі. Дякуємо вам за те, що ви в нас такі талановиті і молодці, за те, що ви відгукнулися, за те, що ви показали нам, дорослим, якою страшною, якою жахливою з точки зору ваших робіт творчих може бути війна. Сподіваємося, що ми переможемо, і ці картини залишаться у нас в музеї, в пам'яті нашого міста. І десь через 10, 20, 30 років, коли вже ви будете зовсім дорослими, ми виставимо ці картини і будемо розказувати, а колись, 30 років назад, в 23-му році, наші діти намалювали і зробили такі роботи чудові. Війна очима дітей. Словоцький художник Микола Лінник побажав юним майстрам удачі і знайти себе в творчості. Ви такі талановиті, ви такі чисті. Я бачив виставку ваших робіт. Нам ще, я тут вже 200 років живу і малюю 200. Ну, мені ще вчиться, у вас і вчиться, то у вас є те, що не вистачає багатьом дорослим. У вас є чистота і поняття світу цього сьогоднішнього, не у кожного є. Оце принесіть через все своє життя. Дякую вам. Ви саме краще. Виставка буде працювати з 14 до 18 години, з вівторка по суботу до 5 вересня. Запрошуємо всіх словутичан.